Говорив президент і про плани на поточний рік, плани ведення війни проти Росії, вірніше, протистояння російській агресії. Ну і не тільки президент про це казав, план на 2024 рік вже є, він потужний і сильний, але публічно його, звісно ж, не розголошують. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров, і також він висловив впевненість, що заплановані дії дадуть свої плоди. А крім того, за словами Умєрова, відомство координує роботу зі спорудження фортифікацій. На сьогодні вдалося обладнати більш ніж декілька тисяч опорних пунктів і вогневих позицій. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб зробити прорив. План 2024 вже є. Ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний. Він дає не тільки надію, але дасть результати 2024 року. Тому ми працюємо разом зі всіма складовими сили безпеки і оборони, вдячні кожному і кожній, для того, щоб досягти мети